У Києві знову пускають на найвищу дзвіницю Києво-Печерської лаври. Вона була закрита на ремонт понад 10 років. Тепер оновили фасад, сходи, зміцнили купол. Павло Тирський уже піднімався на висоту 32 метри і зрадів планам побудувати ліфт, який би возив туристів на оглядові майданчики дзвіниці. Я когда пришла в 2004 году работать сюда, вот эти ступени, которые находятся перед нами, они были где-то 80%, их было, пришли в негодность. Через зруйновані сходи водити екскурсії стало небезпечно. Тож дзвіницю більше як 10 років тому закрили для відвідувачів, каже Ольга Костогриз, яка брала участь у відновленні пам'ятки. Новими дубовими сходами, що не риплять і не провалюються, вона йде вгору, до оглядових майданчиків. Сама дзвіниця завишки 96,5 метрів. Відвідувачів пускатимуть на висоту не більш за 32 метри, де розміщений третій ярус із дзвонами. Було проведено усилення всіх балок металічних тут. Сделали огнезащиту, потому что старые балки, видите, когда-то угорела колокольня. И остались только некоторые утраченные элементы старых балок. В 2014 году установили новый колокол. Крім цього, на дзвіниці укріпили купол. Будівля почала руйнуватися, і його міг знести вітер. Сам купол заново вкрили золотом. Пішло 3 кілограми. 2010-го взялися до ремонту фасаду. Збудована на початку 18 століття дзвіниця руйнувалась на очах. Окремі деталі декору на фасадах дзвіниці просто відпадали, і була загроза навіть для життя людей, які ходили тут. Тоді обтягнули сіткою всю дзвіницю, запросили альпіністів, і альпіністи облазили і побивали найбільш небезпечні деталі, щоб вони не падали на голову. Згодом у дзвіниці встановили нові вікна, обштукатурили та побілили стіни. Тривалий ремонт у заповіднику пояснюють недостатнім фінансуванням. На реконструкцію пішло 36 мільйонів гривень. Потрібно ще 5, щоб, зокрема, завершити ремонт цоколю та підлоги. Але попри це, пам'ятку таки відкрили для відвідувачів. Марія із Хмельниччини разом з родиною однією із перших піднялась сьогодні на дзвіницю. Жінка ділиться враженнями. Відчуття слави Божої, величі, його доброти, його милосердя. І якби трішечки всі побільше бачили цю велич, напевно, ми б жили б в мирі і злагоді по всій нашій Україні. Киянка Наталя напередодні з інтернету дізналась, дзвіницю знову відкриють. Привела із собою онука Влада. Він якраз виглядає свою багатоповерхівку на лівому березі Києва. Во-первых, побачив свій дом відсюди і ще в пещерах побував, теж там дуже цікаво. Не страшно було сюди підніматися? І тяжело ли, може, сюди було? Ну, тяжело, да, але не страшно. Сама Наталя востаннє була тут більше як 10 років тому і ледь впізнає дзвіницю. Все чистенько, акуратненько, то було, знаєте, якийсь такий занедбаний вид був. А зараз дуже приємний вид і, звісно, панорама відкривається шикарна на наш Київ во всі сторони. Піднятися немножко тяжело, але удовольствие того стоїть. Щоб полегшити підйом для відвідувачів, у заповіднику вже запланували побудувати зовнішній прозорий ліфт, який розмістять на фасаді. Гроші на нього, так як і на завершення ремонту пам'ятки, чекають від благодійників та від продажу квитків за вхід до дзвіниці. Павло Тирський, Андрій Скорик, Перший національний.